Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 21 листопада. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Дерева теж хворіють. Догляд і лікування лісу. Під пильним наглядом. У Хусті запустили проект Smart City. Унікальна методика. В Мукачеві успішно діє школа усного рахунку «Соробан». День Святого Михайла. Як його відзначають на Закарпатті? За минулу добу окупанти, застосовуючи міномети, 17 разів порушили перемир'я. У результаті ворожих обстрілів один військовослужбовець загинув. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Оперативна обстановка в районі проведення АТО залишається складною. Російсько-окупаційні війська на різних ділянках лінії розмежування продовжують здійснювати обстріли позицій Збройних сил України із озброєння, забороненого Мінськими домовленостями. Ще за світлої пори доби ворог неодноразово вів вогонь із мінометів різних типів та піхотного озброєння по оборонцях Водяного, Павлополя та Чермалика. Також із мінометів від 72-го калібру та гранатометів обстріляно підступи до Авдіївки та Новотроїцького. 22 листопада 2004 рік. Початок помаранчевої революції в Україні, загальнонаціональних протестів, мітингів та інших акцій громадянської непокори. Останньою краплею стало оголошення Центральної виборчої комісії результатів другого туру президентських виборів. Через фальсифікації під час голосування і підрахунку голосів Віктор Янукович випередив Віктора Ющенка. Українці тоді вперше вийшли на Майдан і домоглися повторних виборів. Через рік, у листопаді 2005-го, Ющенко заснував свято «День свободи». Згодом наступним президентом України став Віктор Янукович. Він скасував День свободи і об'єднав його із Днем Соборності України указом від 30 грудня 2011-го. У листопаді 2013-го українці знову вийшли на Майдан. 3 роки тому, увечері 21 листопада, на Майдані Незалежності почали збиратися учасники мітингу. Незабаром їх було вже 1500, а 24 листопада – понад 100 тисяч прихильників євроінтеграції. Протести відбулися також у Львові та Харкові. Потім був загальностудентський страйк, а 29 листопада на Євромайдані влаштували великий мітинг із закликами до відставки уряду та дострокових виборів у парламент. Кривавою стала ніч на 30 листопада. Тоді для розгону майданівців злочинна влада застосувала силу. І це був тільки початок. Протести перетворилися із проєвропейських на антиурядові та стали значно масштабнішими. 18-20 лютого – пік Революції Гідності. Відбулися криваві сутички у центрі Києва, підпалено будинок профспілок та вбито багатьох євромайданівців, які стали героями Небесної Сотні. У ніч із 21 на 22 лютого Янукович втік із України, а Росія незабаром анексувала Крим та без оголошення війни вторглася на Донбас. 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, що об'єднав дві знакові події у новітній історії країни – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності 2013-го. Свято встановлено указом президента України Петра Порошенка від 13 листопада 2014 року. ЄС затвердив на кордонах нову систему реєстрації в'їзду та виїзду. Відповідне рішення було схвалено Радою Європейського Союзу. Так, нова система в'їзду-виїзду буде реєструвати інформацію про громадян країни, що не входять в ЄС. Зокрема, буде зареєстровано ім'я, проїзний документ, відбитки пальців, зображення особи, дата і місце, коли вони перетинають кордон або отримують відмову у в'їзді в Шенгенську зону. У ЄС впевнені, така система дозволить як посилити, так і прискорити перевірки на кордонах, оскільки нова електронна система замінить штампу паспортів. Вона буде застосовуватися незалежно від того, чи потрібна подорожуючим віза. Тепер Раді ЄС та Європейському парламенту необхідно підписати прийняту постанову. Підписаний текст буде опубліковано в офіційному журналі ЄС і вступить в силу через 20 днів. В обласній раді говорили про реабілітацію бійців і учасників АТО. Спільними зусиллями із німецькими колегами та завдяки спільним грантам вдається реалізувати чимало проєктів. Ну і більше про це у нашому наступному матеріалі. Емоційна нестабільність, порушення сну та схильність до вживання алкоголю. З такими проблемами найчастіше стикаються учасники бойових дій на мирній території. Основна проблема – невміння інтегруватися після війни у суспільстві. З понад 400, які пройшли лікування, суїцидів лікарі не фіксують. Але у таких пацієнтів ризик до самогубства сягає до 20% і не менший ризик до криміналу.
Статистика говорить, що ті, хто перенесли хронічний стресовий розлад, це в'єтнамський синдром, це будь-які бойові дії. Зараз ми тільки стикаємося з ним. Висока криміногенність. Це є частина населення. Вони, опять же, статистика каже, що у Штатах після повернення з В'єтнаму біля 60% важких кримінальних злочинів були скоєні тими людьми, котрі були у зоні бойових дій. На стаціонарі щороку медики лікують близько сотні бійців. Щоб надавати їм фахову допомогу, лікарі Закарпаття проходили курс підвищення кваліфікації у Німеччині. Адже в час війни на Сході актуальність надання психологічної допомоги зросла в рази. Через пакети швидкого запуску ми підтримали ініціативу партнерства Оберфранкен та Закарпатської обласної ради з впровадження проєкту. Його основною цілею є розбудова партнерських відносин між українськими та німецькими громадами, між українськими та німецькими муніципалітетами. Ми надаємо як фінансову, так і кадрову підтримку німецько-українським партнерствам і підтримуємо також бажання чи ініціативу від громад. Фінансування проєкту склало понад 30 тисяч євро, але співпраця між регіонами вже триває понад 20 років. Започаткована співпраця ще з 1995 року з зв'язками між релігійними громадами, потім між округом Оберфранкен і Закарпатською областю була підписана угода про співпрацю у 2001 році і у 2016 на 2 роки підписана програма детальніша вже співпраці. За таку суттєву допомогу голова обласної ради Михайло Рівіс подякував німецьким спеціалістам та вручив найвищу нагороду Закарпаття. Закарпатська душа, вона є щира, відверта і надзвичайно любить гостинність і любить, коли до них добре відносяться і надають нам підтримку. Ми можемо тільки дякувати за підтримку нашим німецьким колегам. Німецький представник у свою чергу подякував за нагороду та наголосив, що основна мета під час цього проєкту була виконана. А це обмін досвідом українсько-німецьких лікарів. Мене особливо радує, що завдяки нашій кооперації та зустрічі, яка відбулася минулого року, ми змогли реалізувати один з найважливіших проєктів – підвищення кваліфікації лікарів, збільшення кількості осіб, які страждають від посттравматичного стресу внаслідок військового конфлікту на сході України, вимагає підвищення кваліфікації лікарів та фахового персоналу на Закарпатті, в тому числі діагностики, терапії та реабілітації. За результатами напрацювань німецькими експертами буде розроблено спеціальну методичку з рекомендаційними матеріалами, які будуть розповсюджені у медичних закладах області. 15 листопада завершилося голосування за проект бюджету громадських ініціатив у Мукачеві. На розгляд було винесено 10 проєктів, із них 4 малих та 6 великих. За 2 тижні, з 1 до 15 листопада, у голосуванні взяло участь близько 1000 мукачевців. Загальна сума, у межах якої планується реалізувати громадські ініціативи, складає 3 мільйони гривень. Із відповідним поділом на 40% для реалізації великих проєктів і 60% для реалізації малих. Вже наступного року у місті будуть створені мультимедійні майданчики для молоді, облаштовані території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих у сквер-парку Набережна Валенберга та дитячий ігровий комплекс для початкових класів ЗОШ номер 13, а також відремонтують доріжки у сквер-парку Набережна Валенберга, створять міський літературно-мистецький музей і громадський простір Софіїн двір, планують також облаштувати благоустрій набережної в районі Черемшини. Цифра дня. На 300% зменшилася незаконна рубка на Закарпатті. Загалом же за 9 місяців 2017 року у лісовому фонді державних лісогосподарських підприємств зафіксовано 300 випадків незаконних рубок загальною масою 1757 кубометрів. Аналогічно, в той же період часу лісівниками екологічною інспекцією та правоохоронними і контролюючими органами було виявлено 5700 кубометрів незаконної рубки. Сума завданої шкоди лісовому господарству склала 9 тисяч гривень. Протягом 9 місяців 2017 року за лісопорушення відкрили 25 кримінальних справ. Все це напрацювання і заслуга співпраці лісівників разом із правоохоронними органами, жорсткий контроль з боку держави, збільшення штрафів за нелегальну заготівлю, встановлення камер відеонагляду та посилення
контролю громадськості. Дерева, як і все живе, хворіють, потребують догляду, лікування або ж вирубки, аби недуга не поширювалася лісом. Працівники лісгоспів періодично обстежують масиви і у разі потреби проводять вибіркові або суцільні санітарні рубки. До прикладу, саме зараз бригада працює у лісі між селами Павшино та Нижній Коропець на Мукачівщині. Які недуги виявили у насаджень та про роботу лісівників, розкаже Ірина Ковальчук. Прохід і проїзд заборонено, завалення лісу та місце навантаження. Такі застережні знаки встановили лісники, аби уникнути травмування відвідувачів лісу на узбіччі дороги Мукачево-Берегово між селами Павшино та Нижній Коропець. Тут лісівники проводять суцільну санітарну рубку. Адже у результаті обстеження виявили хвороби у дерев, вік яких сягає 150-170 років. Сухосійне дерево, яке воно пошкоджено вусачом і різними шкідниками, вторинними вже шкідниками, так як воно було заражено до того трутовиками і грибами. На даному дереві можна наглядно побачити втрату технічної якості. Якщо до цього вона була ділова деревина, зараз вона пошкоджена шкідниками, є дирки, в яку вони не війдуть ні на ділову деревину, ні на пиломатеріали, ні на мебель. Вона буде тільки сировина для маленьких цих. Якщо можемо порахувати, якщо, наприклад, кубометр ділової деревини стоїть там 7 тисяч гривень, зараз вона буде стояти не більше 1000 гривень за кубометр. Велика втрата якості. Виявляється, дерева, які все живе, хворіють. І якщо їх вчасно не вирубувати, недуги можуть поширюватися на території всього лісового масиву. Є трутовик, є омела біла, є опеньок, є різні трутовиків, є багато дуже видів, розумієте, їх нам не можна призвати. Морозобої, дуже-дуже багато різних пошкоджень, то дуже много перераховувати. Ну, на даний час, по-перше, вік пересційне насадження, воно вже по свою, навіть фізіологічному, відмирає. Методом наглядного обзору, да, пройшлися, подивилися, якщо є поперечний рак, або є, якщо десь морозобій, або якщо ми бачимо, що воно вже пошкоджено десь механічні пошкодження, після механічних пошкоджень вже йде, наростає камбій і так далі, і вже деревина починає портитись. Лісівники Мукачівського лісгоспу кажуть, мали б вирубувати щороку до 100 тисяч кубів деревини, а по факту вирубують до 50 тисяч у рік. Рубки пов'язані з веденням лісового господарства, тобто до яких відносяться санітарно-вибіркові, суцільно-санітарні рубки, які зараз на даний час заборонені. Стараємося не рубати суцільно-санітарні, але ви самі бачите наявний приклад, що деревина практично підлягає 90% вирубуванню, тому що з такої деревини, як ми зараз бачимо на верхньому складі, вже практично не візьмеш нічого, крім дрова. Аби уникнути економічних втрат, а це понад 5,5 тисяч гривень на одному кубометрі реалізованого дуба, треба вчасно виявляти, вчасно рубати деревину, і тоді вона матиме товарний вигляд та користуватиметься попитом. Допоможіть знайти. Кілька днів тому зник безвісти мукачевець Микола Іванович Фізер. Чоловік 70-го року народження пішов з дому 16 листопада. За словами дружини, відправився збирати лікарські трави на гору Стій. Однак досі не повернувся. 16 листопада я ще з ним спілкувалася біля 8-ї години. Він їхав на збір лікарських трав на станцію ОСА. І після того він мені, як я з ним зазвонилася, він сказав, що сідаю на електричку і зараз їду. Він повинен був повернутися електричкою у 8 годин вечора, так не повернувся. Наступного дня після зникнення чоловіка жінка звернулася до правоохоронців. Наразі до пошукових робіт залучили 5 чоловік особового складу та 1 одиницю техніки, повідомили у ДСНС України у Закарпатській області. Був одягнений в червону курточку, комбінезон, брюки чорного кольору, зелені високі резинові сапоги з утеплителем і зелена тепла шапка. І мав при собі зелений єрмак. Він має 1,70 м. Худорлявий. Дружина зниклого просить усіх, хто бачив або ж має, бодай якусь інформацію про її чоловіка, повідомити правоохоронців. Під наглядом у рамках проекту Smart City під пильним оком камер у Хусті опиняться і школи. Першою, де встановлять систему відеоспостереження, стане третя школа, а за нею п'ята. Все заради безпеки школярів, запевняє міська влада. Більше про проект, який реалізують ще цього року, розкаже моя хуська колега.
У Хустській спеціалізованій школі номер 3 наразі встановлені аналогові камери. 4 у коридорах поблизу входів і виходів, одна в актовій залі. Директор школи каже, що свого часу вирішили їх встановити, аби було легше спостерігати за порядком. Територія школи номер 3 саме велика у місті. Це біля 3 гектарів. Третя школа саме більша в місті. Це біля 5000 метрів квадратних є площа. І в зв'язку з тим вирішили поставити камери спостереження в третій школі. Вони будуть розміщені по периметру школи. Це покращить, я думаю, режим роботи школи, це покращить роботу сторожів або охоронців, які будуть знаходитися у школі. Власне, такий проект стане у нагоді охоронцям у першу чергу. Поблизу школи знаходиться район на Дюсиша, а неподалік ще район з компактним поселенням ромів. Хороша новина. Нам додатково по проектам ПРООН дали додаткові кошти. Це невелика сума, це 15 тисяч умовних одиниць. Частково ми будемо з бюджету міста дофінансувати і ми запроваджуємо, аналог є у місті Ужгороді, поки що в Закарпатті, друга школа буде в місті Хусті у нас. Йдеться мова, що ми хочемо по смарт-сіті третю школу, а це сама одна з самих великих шкіл нашого міста, повністю перевести в режим відеоспостережень, входу, виходу дітей і таке інше. Новий проект у рамках Smart City передбачає відеонагляд з вулиці по всьому периметру школи. Проект розроблений, експертизу пройшов. Наразі оголошено тендер. Загальна вартість – близько 20 тисяч умовних одиниць. Це буде 7 камер відеоспостереження в школі номер 3. Фоє на вході, щоб реєструвати всіх, хто заходить в школу. А на території, щоб подивитися, які машини заїжджають. У нас там були трагічні випадки, так що ми вирішили іменно третій школі встановитися. Наступною школою, де встановлять систему відеоспостереження, стане 5-та школа. Цей проект теж розроблений, на черзі експертиза. Між Ужгородом та Мукачевом через колесо, що відірвалося у вантажівки, ВАЗ вилетів у кювет. Аварія сталася вчора, 20 листопада, близько 6 вечора між Ужгородом та Мукачевом в районі села Глибоке. За словами водія ВАЗа, він прямував на авто в бік Мукачева. Йому назустріч їхала вантажівка, з-під якої вилетіло колесо та влучило в його легковий автомобіль. Унаслідок цього він не впорався з керуванням та вилетів у кювет. Дивом, у результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто серйозно не постраждав. Вдома у 36-річної Ужгородки знайшли наркотики. Під час слідчих дій полісмени із квартири жінки вилучили наркотичний засіб – канабіс вагою майже 36 грамів та психотропну речовину – метамфетамін масою майже 2,5 грами. У ході слідства правоохоронці встановили, що жінка вже неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності за зберігання наркотичних засобів та речовин. Окрім того, підозрювана перебуває на обліку в обласному наркодиспансері в Ужгороді. За цим фактом вони провели досудове розслідування, справу скерували до суду. У пункті пропуску тиса у запасі та у паливному баку «Вольцвагена» виявили 480 пачок сигарет. 42-річний тернопільчанин намагався незаконно перевезти до Європи тютюнові вироби різних марок. Виїжджаючи до Угорщини, він приховав незаконний тютюн у запасному колесі та у паливному баку свого мікроавтобуса «Вольцваген». Схованки знайшли прикордонники під час спільного з митниками огляду автомобіля. Відповідно до чинного законодавства, сигарети і мікроавтобус вилучили. Сума оцінки конфіскату наразі встановлюється. На Закарпатті на митниці впродовж року виявлено 10 фактів переміщення зброї та боєприпасів. Зокрема, митники зафіксували один факт незаконного переміщення вогнепальної зброї, травматичної дії, 6 фактів незаконного переміщення набоїв до вогнепальної зброї, один факт незаконного переміщення холодної зброї і ще один факт незаконного переміщення капсулів для спорядження набоїв до нарізної вогнепальної зброї, а також факт незаконного переміщення арбалета і дротиків до нього. Українці лідирують за кількістю отриманих дозволів на проживання в ЄС. Такі дані Євростату за 2016 рік. Минулоріч українці отримали 588 тисяч 927 тисяч дозволів. На другому місці громадяни Сирії – 348 тисяч. І на третьому – США – 250 тисяч. Найбільше дозволів для українців надала Польща – 87%. Окрім того, наші лідирують у Чехії, Словаччині, Литві та Естонії. Зазначається, що найбільше дозволів українці отримали через
працевлаштування. Загалом у 2016 році в ЄС видали майже 3,5 мільйона нових таких дозвільних документів. Це рекордна кількість, починаючи з 2008-го. Як навчити дитину швидко приймати рішення, вміти концентруватись, бути впевненою в собі та прищепити їй інтерес до навчання? Відповіді на ці питання знають в школі усного рахунку «Соробан», яка вже не перший рік діє на Закарпатті. За допомогою унікальної японської методики тренери розвивають мозок дитини, а в ігровій формі вони заохочують її до занять. Яких результатів вдалось досягнути двом сестричкам-першокласницям із Берегова у звичайній загальноосвітній школі, які до цього протягом року займалися в школі «Соробан», дивіться у сюжеті. Євгенія та Олександра цього року вперше сіли за шкільну парту. За словами вчителів, дівчата відразу себе проявили. Допитливості їм не займати, навчання дається легко. Вони вміють концентрувати свою увагу на головному. Зараз сестрички серед найкращих учнів класу. Дівчатка розвинені, мають багатисловниковий запас, дуже добре запам'ятовують матеріал, сприймають. А це вже інша школа. Сюди дівчата ходять більше року. Мама Євгенії та Олександри каже, саме завдяки школі усного рахунку «Соробан» її доньки отримали такі вкрай потрібні навички. До школи ми вже готувалися з сарабаном, і це, можу сказати, що дуже нам допомогло. Їм тут подобається, вони сюди йдуть з задоволенням, займаються. Дітям тут весело та цікаво, тренер приділяє увагу кожному. Перша задача нашої школи стоїть в тому, щоб збільшити образне мислення дитини, і ці вірші допомагають дітям. По-перше, це збільшує об'єм пам'яті, по-друге, допомагає дітям одночасно виконувати декілька дій. На Закарпатті школи усного рахунку «Соробан» працюють в Ужгороді, Мукачеві, Хусті та Виноградові. Рахувати в уяві дітей тут вчать за допомогою унікальної японської методики. Всі операції вони виконують в уяві, з уявними кісточками. Тобто є рядки, якщо це однозначне число, однозначне – це один рядок, двозначне – це два рядки. Так? Це, скажімо так, нетривіальна задача для мозку людини, дорослого, не кажучи вже про дитину. Щоб дітей заохотити до навчання, тут застосовують різноманітні системи мотивації. Тренери школи кажуть, саме за допомогою інтерактивних ігор та конкурсів, що пов'язані з усним рахунком, діти сприймають матеріал набагато легше. За допомогою усного рахунку ми розвиваємо мозок дитини. Оце наша головна задача, це наш результат. Покращується конкретно концентрація уваги, пам'ять зорова, слухова, образне мислення, швидкість прийняття рішень. Програма розрахована на 2 роки. Виконуючи завдання від легких до більш складних, діти поступово тренують та розвивають свій мозок. Застосували штучний інтелект для того, щоб розробляти кращі завдання для кожної дитини індивідуально. Тренажер відслідковує результати дитини і кожна її відповідь формує наступне завдання для цієї дитини. Унікальна методика допомагає дитині активно розвивати пам'ять, вміти оцінювати, аналізувати, робити висновки. Та найголовніше – вчитись досягати в житті поставлених цілей. День Святого Михайла або Собор Святого Архистратига Михаїла відзначають 21 листопада. Починаючи від Мономаховичів, київські князі вважали Михаїла своїм патроном, зображали його на стародавніх гербах Києва. Його символ присутній на головній хоругві часів Богдана Хмельницького та на численних козацьких прапорах. Образ Святого Михайла уособлює перемогу добра над темними силами. А як цей день відзначають на Закарпатті – далі моя колега. 21 листопада відзначають свято святого архистратига Михаїла. Образ святого Михайла уособлює перемогу добра над темними силами. Архангел Михаїл саме очолив, можна так сказати, очолив тих ангелів, які скинули ангела, який згородів, який об'єднав під собою ангелів, які хотіли стати такі, як Бог. Проте ангели створені для служби Господньої, і тому ніхто з них не міг стати рівним Богові. Закликом сьогоднішнього дня і сьогоднішнього святкування є гасло святого архангела Михаїла, який сказав «Хто яко Бог?». Його ім'я означає «Міхаель, хто яко Бог?». Ніхто яко Бог. Лише Бог є єдиним Богом, якому ми приносимо честь і славу, і якому молимося, і до якого прямуємо. За словами отця Василя, своїм існуванням церква завдячує невеликій дерев'яній каплиці святого архістратига Михаїла, 20-ту річницю якої також відсвяткували в цей день. У 2001 році освятив цю капличку єпископ Іван Семедій. Спочатку місцева громада налічувала менше 10 чоловік, і будівлі вистачало для її потреб. Але поступово кількість вірників почала зростати, вже більше 300 чоловік, і навіть добудований навіс вже не вміщав усіх бажаючих помолитися. Тому вирішили збудувати поруч дерев'яну церкву. Завдячуємо покровительству святого архістратига Михаїла, який нас збирав у своїй каплиці,
яка була посвячена в його честь. І цього року ми маємо 20 років від дня побудови каплиці Святого Архистратига Михаїла, яке пережило потоп у 1998 році, що вода була настільки тут велика, що навіть в каплицю і фундамент не допоміг, що в каплиці так само було багато води. І третє святкування, яке об'єднало вірян цієї парафіяльної спільноти цього дня – 10-та річниця спільноти матерів молитві. На даний час вона об'єднує більше 250 спільнот, парафіяльних спільнот. Десь близько активних членів є 6 тисяч активних членів, які моляться за своїх дітей щотижня, кожна у своїй спільноті, у своєму храмі. Цей міжнародний рух, що виник у Англії у 1995 році, на сьогодні об'єднує більше 100 країн світу. У нас на Закарпатті ми маємо ту особливість, що можна так сказати, що на Україні ми є найбільш зорганізовані і найбільшою чисельністю ми можемо похвалитися, дякуючи Господові Богові. Тут наголошують, молитва має надзвичайну силу, що і доводять власним прикладом. В Ужгороді відзначили 240-річчя від дня заснування Шелестівської церкви Святого Михайла. Наразі храм перебуває в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Про історію походження церкви та її унікальність як пам'ятки архітектури дізнавались наші журналісти. Андрій Білканич із подробицями далі. У 1777 році в селі Шелестово Мукачівського району була побудована дерев'яна церква, яку освятили на честь архистратига Михаїла. Цього року в храмове свято церква відзначає свій ювілей – 240 років. За цей час храм неодноразово переносили з одного місця в інше. Однак, незважаючи на це, церква зберігла свою автентичність, розповідають працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де наразі перебуває храм. Наша церква була побудована в 1777 році в селі Шелестово Мукачівського району. В 1929 році вона була перевезена в Мукачево, де вже представляла як зразок архітектури Закарпаття, а в 1974 році була перевезена і встановлена в експозиції нашого музею. Церква рублена з дубових брусків та покрита лемешем. Складається із двох прямокутних зрубів. Що принципово, храм побудований без єдиного цвяха, що було притаманним для дерев'яних церков цієї епохи. Унікальність храму полягає в тому, що вона одна із двох автентичних лемківських церков, які збереглися на території України. Та зі слів керівництва музею, її унікальність не тільки в цьому. Цікава вона і тим, що у ній зберігається велика кількість унікальних ікон. Найдавнішою іконою, яка зберігається у цьому храмі, це ікона Богородиця з пророками, ікона 16 століття. Таких ікон зазвичай залишилося небагато, зокрема, які репрезентують іконопис Карпатського регіону чи Закарпаття в цілому. Із ікон, на які варто звернути увагу, зберігається також, експонується ікона «Страшний суд». В Україні в цілому зберігається на сьогоднішній день близько десятка таких ікон. В музеї церква стала не тільки об'єктом туризму, але й релігійним центром. У 2009 році храм було освячено та з цього часу кожної неділі та в релігійні свята в церкві проводяться богослужіння. Незважаючи на те, що храм знаходиться на території музею, всі відвідувачі літургії мають змогу вільно потрапити до церкви. Служиться тут богослужіння, відправляється кожної неділі на 11 годину київського часу. Всіх щиро і запрошуємо. Під час літургії є так само можливість посповідатися. І цього року маємо таке святкування, що празднуємо 240 років від того, коли була побудована сама церква у Шелестові. І, значить, запрошуємо до святкування. Старовинами в церкві є також її дзвони. Однак, коли храм переносили до музею, важкі дзвони вже не наважилися встановити на вежі. Тому два великі дзвони наразі на подвір'ї храму, а третій найменше розмістили у дзвіниці, яка знаходиться поруч. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся далі. Суцільні ями та вибоїни. Коли ж відремонтують вулицю Небесної Сотні у Мукачеві? Free Student на Закарпатті стартувала нова європейська освітня програма. На цьому сьогодні ставлю крапку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!